можемо поклонятися тобі не через те, що в нас є, чи в нас добре, чи зле, але через те, хто ти є. Дивлячись на цей світ, на цю суворознечу, безпорядок, від хвороби до расового поділення, ми бачимо, що ти все рівно залишаєшся незмінним, вірним, і на троні тримаєш все світ в своїй руці під своїм контролем. Ми, може, не розуміємо, чому те чи інше стається, чому це чи інше допускається нам, але ми знаємо, що ти, Господь, вірний своєму слову, який сказав, що ти є незмінний, ти є вчора, сьогодні і навіки той самий, що небо і земля минеться, але слова твої не зміняться. Ти вірний своєму слову, ти вірний нам, церкві твоїй, дітям твоїм, і ми хочемо залишитися вірними тобі. Вірними тобі легкий час, благоприємний час, благословенний час, і залишитися час випробування, час тиску, час, коли темно на вулиці, і днем, і вночі, час, де ми не бачимо ясності. Але дай нам, Господь, дивитись на Тебе, бо Твоє Слово є світло нашій нозі, яке проведе нас в будь-які хвилини життя. Господь, я прошу, укріпи кожного з нас, дай нам серце відкрите, прийняти від Тебе те Слово, яке Ти маєш для нас, говори до нас через Слово Своє, дай нам цей виклик залишатися вірним Тобі не лише коли добре і гладко, а коли, Господь, не йде по-нашому, чи як ми бажаємо. Ми довіряємося повністю Тобі і просимо, щоб Ти говорив до нас через Слово Своє. Я молюся і прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я вітаю вас в прямій трансляції сьогодні в нас в церкві, де ми можемо разом поклонятися Богові там, де ви є, там, де ми є. Слово Боже каже, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, Господь є серед нас. І ми сьогодні зібрані, щоб Бога прославити, щоб Його возвеличити. Але дивлячись на цей світ, ми бачимо, що робиться, і нас багато, здається, є, виникають питань. І більш ніж питання, в нас є вибори. Вибори, які заставляють нас люди робити, можливо, наші рідні, і навіть християни. І часто ми розділені, не знаємо, що робити, що правильно, чи на якій стороні бути. Сьогодні тема моєї проповіді – на чиїй стороні ти? Або дві сторони медалі. Знаєте, колись, я пам'ятаю, ми грали багато в футбол, і були команди, особливо в християнських біблійних школах, і перед тим, як ми вже мали якісь змагання, я пам'ятаю, кожна команда молилася. І в мене завжди було питання, чи часом дві християнські команди не просять Бога того самого, щоб ми виграли. Боже, будь на нашій стороні, поможи нам виграти. Знаєте, і я ніколи не молився для того, щоб виграти футбол, хоч завжди б бажав, як кожен з нас, виграти. Але коли, я пам'ятаю, приїхав на Україну вже після біблійної школи, ми грали один раз з друзями в футбол, з невіруючими хлопцями, і нас було двоє віруючих, які зібрали команду, і ми сказали, давайте перед тим, як ми будемо грати в футбол, ми будемо молитися. Ще дві команди в одному колі зібралися, і для людей було дивно, як молитися, за що будемо молитися, щоб хто виграв чи хто програв, і ми взялися за руки, почали молитися, щоб Господь беріг нас від всяких акцидентів, щоб ніхто не покалічився, щоб ніхто не звихнув ногу, щоб Господь беріг наше серце, щоб з наших уст не виходили гнилі слова, щоб у нас було правильне відношення, щоб ми в кінці гри мали добрий настрій, незважаючи, хто виграє, хто програє, щоб ми залишилися друзями. Ми помолилися, пам'ятаю, мій друг, з яким я грав багато років, він так подивився і каже, вау, класно. Do good. Сподобалась молитва. Не християнин, який побачив бажання християнина, що повинно статися після гри. І, знаєте, ми повинні мати завжди правильне відношення, ми повинні мати правильне ставлення до людей, до речей і поступати правильно, незважаючи, що в нас в житті проходить, які виклики в нас є. Я хочу звернути вашу увагу на
книгу Ісуса Навина, 5 розділ, 13 вірш і нижче. Joshua 5:13. І ми знаємо перед тим історією, ми бачимо, що Ісус Навин, він був тим новим лідером, який взяв це лідерство вести ізраїльський народ після Мойсея. Мойсей вивів ізраїльтян з єгипетського краю, які вони були в полоні, проходили через пустиню, і тут вже ми бачимо другий лідер, Ісус Навин, який мав вести ізраїльтян цю землю нову, обітовану землю молоком і медом. І перед тим, як війти в цю землю, ми бачили, вони проходили різні випробування, ми бачимо, вони проходили різні боротьбу, виклики життя, різні війни були, воювання, були різні, ми знаємо, розвідчики приходили різну вістку, 10 було негативних, що так все зле, все погано, нас не вийде, а двоє принесли добру звістку, новину. Це був Ісус Навин і Халев, чи Кейлеб, які принесли позитивну новину. І ми бачимо, що на ситуацію ми можемо дивитися по-різному. Знаєш, з тих 12 розвідників, 10 чи більшість можуть бачити ситуацію негативно, а лише менший процент, 2, бачити позитивно. І я хочу, щоб ми, коли ми дивимося на ситуацію, що ми завжди дивилися через Слово Боже, і дуже легко нам забруднитися світом цим і маніпуляцією світу цього і вибрати не цю сторону, тому що це популярно, чи це модно, чи ми боїмося залишитися на праведній стороні. І хтось колись сказав, що люди світу цього роблять добре або краще, а християни повинні робити праведне, те, що праведне, і робити те, що краще для слави Божої. І я хочу заохотити нас live a righteous life, жити праведним життям, незважаючи на обставини життя. Дивимося на далі, коли вони мали цю воювати війну, і тут Ісус Навин, цей лідер, командир, і він дивиться, провіряє, перед тим нападом на місто Єрихон, яке має великі єрихонські стіни, і він провіряє ситуацію. Яка ситуація є перед тим, як вони почнуть воювати. І читаємо 13 вірш 5 розділу. А якось, коли Ісус був біля Єрихона, підвів він очі і побачив, що перед ним стоїть чоловік. А витягний меч в його руці – Ісус підійшов до нього і запитав, «Ти з нами чи проти нас?» А той відповів, «Ні, або правильніше, не з вами і не проти вас. Neither. Бо прийшов я тепер як начальник над військом Господнім». Впав тоді Ісус до лиць і на знак поклоніння йому і запитав, «Що наказує рабу своєму мій володар?» Тоді вождь війська Господнього сказав Ісусу, «Зніми взуття з ніг своїх, бо місце, на якому ти стоїш, святе». Так Ісус і зробив. Питання Ісус Навин запитав, «Ти з нами чи ти проти нас?» Інший переклад каже, «Ти за нас чи ти за наших ворогів?» І сьогодні, коли ми дивимося на все, що проходить на світі цьому, перед нами є вибір. Ми маємо, особливо в Америці, це, каже, свобода вибору. Ми можемо вибирати, за кого голосувати, що робити, йти в церкву чи не йти в церкву. Нас ніхто не може заставити нічого робити. І ми бачимо, вибір є перед нами. І коли ми дивимося на утиски, на ворожнечі, напади, які проходять в нашому житті, і утиск, чи духовна війна в нас є постійно. І ми завжди зосереджуємося, як церква, на ворога, який є за межами чотирьох стін. Ворог десь в світі, який хоче зробити все так, щоб ми не зустрічалися, не молилися, не славили Бога, щоб ми жили неправедним життям. Але
ми коли бачимо на все, що проходить в житті, чи будь-яка навіть єресь, яка прогресує, проявляється, єресь не приходить зі світу. Якийсь там CNN не дасть нам якусь нову доктрину, і ми її приймемо і боїмося. Ми знаємо, що ми не будемо сприймати це світу, але єресь чи неправильне вчення, як часто проходить з середини. І особливо, коли люди не живуть згідно Слова Божого, Раві Закарія сказав, що прийде час, я боюся, що люди будуть дивитися на Біблію і вибирати, що є божественне і святе або актуальне, а інший текст Писання будуть викидати, або найгірше, що може статися, написати політично правильно чи політично коректну Біблію. Ми живемо в такий час, коли є небезпека триматися цілого. І коли ми дивимося на цю історію, яку ми тільки прочитали, і Ісус Навин, він вивчає територію. Він дивиться, Слово Боже каже, він звів свої очі і побачив. Звів свої очі і побачив, він здивувався. Здивувався, що він побачив когось іншого воїна, який стоїть з мечем, готовий воювати, але він не знає, на якій він є стороні. І багато вчених вважають, що це був Господь. Інші кажуть, що, можливо, був якийсь ангел великої стадії положення. І чому дехто каже, що це був Господь? Бо коли Ісус Навин впав, поклонився йому, ми знаємо, що ангели завжди казали, не поклоняйся мені. Але інші вчені бачать, що він назвав його Господь з маленької букви, не з Адонай, не як Яхве. Тобто він звернувся як Господь, Господін, тобто він не вживав святе ім'я Бога. Ну, не звертаючи увагу, чи це був ангел, чи сам Господь, який явився, ми бачимо, що це був Божа присутність явлена в людській формі, як воїн, як вождь. І ми бачимо, що воїн стояв з тим мечем, і він далі, коли ми вивчаємо, читаємо більше цю історію, немає часу зараз, ми бачимо, що війна була, і він не був, він не воював, він не рубав мечем нікого, не участвував. Тобто цей воїн з мечем символізував цю духовну війну або воював в духовній, невидимій сфері. І він брав участь у війні по-іншому. І ми знаємо, що Ісус Навин з військом далі отримав перемогу, Господь поміг йому перемогти. І саме цікаве тут є питання, яке Ісус Навин, також вождь армії, запитується його, чи на чиїй стороні ти? Чи ти є з нами, чи з нашими ворогами? І відповідь ми бачимо – ні, або не на вашій та не на їхній стороні. І коли ми бачимо це, це все ставить на своє місце, цей воїн Господній, вождь, утверджує Божий суверенітет. І що Бог є God is sovereign. Що він є той, який тримає все в своїй руці, і навіть якщо ми не розуміємо і хочемо взяти його на свою сторону, Господь є суверенний, і питання повинно стояти таке. Чи ти Бог є, чи не чи Бог є на моїй стороні, а чи я є на Божій стороні. І Ісус Навин, будучи також вождем, який мав армію під собою, він зрозумів, і він впав, вклонився і сказав, що ти бажаєш, щоб я сказав сьогодні. Сьогодні, коли ми дивимося на християнство, і християнство за всю історію завжди було поділено, як хтось сказав колись, що немає такого царства на планеті Земля так поділеного, як царство Христове. І сьогодні, коли ми дивимося, ми думаємо, окей, можливо, це є утиск ззовні. Забороняють нам приходити до церкви. Хоч, слава Богу, ми на прямій трансляції можемо збиратися, нас не обрізали інтернет. Слава Богу, ми ще можемо молитися, нас тюрми за це не садять. Слава Богу, що ми в цей час карантину ми можемо більше мати часу, щоб проводити з Богом і виростати в ньому. Питання вже ми бачимо, що не то, що в нас не було часу, але питання є, на що ми витрачаємо свій час.
Але зараз ми бачимо, особливо дивлячись на social media, особливо де ми сьогодні транслюємо служіння, де на Фейсбуці, на Інстаграмі, ми бачимо через ці всі події, як християнство сильно поділилося. І поділилося настільки, ворогує і заставляє нас вибрати сторону. Ти береш цю сторону чи цю сторону, на якій ти стороні. Або маніпулятивно використовують такі речі, якщо ти не будеш робити це чи інше, значить ти проти нас. Або якщо це ти робиш, це не означає, що ти за нас. Ми бачимо така, знаєте, зверхність, така давка. І християни, які замість того, щоб помолитися, шукати Божого лиця, як відповісти, ми часто можемо react, реагуємо по плоті. І тут проявляється наш ще правдиві кольори під час того, коли хтось нам наступає на мозоль. І здається, кожен бореться за правильні речі. Кожен має свою точку зору, свою сторону, але здається неправильним духом. Ми можемо бути правильними в доктрині, але неправильними в дусі. Як важливо бути і правильним в дусі, і правильними в доктрині. І питання стоїть не «Боже, стань на мою сторону, щоб моя команда виграла», але «Боже, будучи в команді, я хочу бути на твоїй стороні. Що ти мені повеліш, скажеш, який приказ ти мені даєш в цей нелегкий час, що ти бажаєш, щоб я робив?» І цей странник, цей воїн армії Божого війська, що цікаво, він прийшов без війська. В нього не було армії, але він оголосив себе: «Я воїн небесного війська». І коли ця війна була, ми бачимо, що це військо, яке воювало, тобто армія людей на землі, Господь використовував і був присутній з ними, був заохочував їх і дав їм все, що необхідне, щоб вони отримали перемогу і увійшли в обітовану землю. Все своє життя, будучи християнином, ми є в духовній війні. І є різні атаки, різні напади. І зараз ми є в війні соціальній також. І диявол використовується як інструмент. Здібно, вміло, тішиться, щоб поділити тіло Христове на два табори. І цей воїн чи странник прийшов як командир Божого війська. Ісус навин підкорився йому, хоч він не воював у фізичній війні. Він воював, як кажемо, за кулісами, в духовній сфері. Я хочу заохотити нас, коли ми дивимося на цей світ, і ми не розуміємо, що Бог є присутній, Він є всюди присутній, і Він воює за твою та мою душу, Він воює за твоє життя, за твою сім'ю, йому не байдуже це, Він завжди воює, просто Він, можливо, не воює нашими методами. І як важливо нам сьогодні не говорити християнам: «Боже, підтримай мої методи, like it, support it, share it, it's my method». Справедливий метод, але, Lord, Господь, я хочу воювати і стати на твою сторону і воювати твоїм методами або твоїм духом. І його присутність була як знак того, що він дасть їм перемогу. І як пошани, чи як знак пошани, чи поваги, Ісус навин зняв своє взуття, і коли ми проявляємо повагу, то наша реакція буде пошанувати святого Бога, знявши своє взуття. Знаєте, своє взуття, колись знімали це, зараз ми не знімаємо взуття, коли ми приходимо до церкви, але шана чи повага Господеві завжди була важливою і також є важливою в наш сьогоденній час. Коли ми дивимося сьогодні, як ми можемо показати Богові повагу, як ми можемо його шанувати, це наше відношення та наші поступки. Те, що ми говоримо, як ми діємо, тим ми можемо шанувати нашого Господа. Повага Господеві є так само важна сьогодні, як і раніше, хоч ми сьогодні
не знімаємо своє взуття, як колись це робили в тій культурі. І ціль цієї зустрічі Ісуса Навина з тим воїном Божим, ми бачимо, не була для того, щоб дати якісь повеління, але дати підбадьорення, вдохновити Ісуса Навина смиренням та пошаною, та дати йому впевненість, що Бог буде з ним, та що Бог тримає все в своїй руці. Все є під його контролем. Сьогодні, коли ми дивимося на цей світ, можливо, ми хочемо, знаєте, поради, як вести себе, що говорити, але ми маємо Слово Боже, яке було дано нам давно вже, як жити життям християнином, як бути під впливом Духа Святого, як оперувати не згідно плоті, а згідно Духа. І тут ми бачимо, що Ісус Навин, він смиренні, спошанні. Він смиряється перед Богом, поклоняється йому, і він довіряється йому. І присутність цього воїна армії Господньої дає підбадьорення тому, що Господь, він з тобою, що Господь не залишить тебе, і він тримає все в своїй руці під своїм контролем, навіть якщо, здається, в нашому розумінні це не є під нашим контролем. Ісус Навин, знову, він є заохочений тим, якби в самому початку Господь заохочував його словом. Ми знаємо перший розділ, 9 вірш, коли Господь казав Ісусу Навину: «Будь сильний та відважний, не бійся та не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де будеш ходити». Це спочатку цього, як він почав це служіння чи лідерство введення ізраїльтян в обітовану землю, то знову трудність, нова опозиція, війна, здається, не знати, як себе вести. Ці стіни Єрихонські є великі, сильні, потужні, місто неможливо нам подолати. І Господь дає, посилає йому того воїна Господнього з тим мечем в руках і заохочує його своєю присутністю, цією підбадьоренням, що я є з тобою, я тебе не залишу, я проведу, і покладайся на мене, не на свою армію, не на свою силу, але на мене, як на воїна армії Небесного. І зніми своє взуття, 15-й вірш ми бачимо. Будь-де Господь являє себе, повинне бути шановане це відкриття. Якщо Господь являє себе тобі через Слово своє, він відкриває тобі, ти повинен шанувати це. Ти повинен зняти своє взуття. Знаєте, як ми дивимося сьогодні, ми взулися добре в якесь певне знання, певне розуміння, і ми хочемо, знаєте, толкати це. Просто використовувати це, бо ми зрозуміли чогось. І часто, особливо зараз, ми можемо бачити, де проявлення наше буде таке, знаєте, зверхнє. І зверхнє, чи гординне, це є протилежне смирення, і це є з двох сторін таборів. Це не то, що одні тільки, які, знаєте, за щось тримаються, зверхньо говорять, а інші смиренно ведуть себе. Ні, ми є одне тіло Христове, і ми часто чіпляємося, чи що нам більш приваблює, що нас більше симпатизує, за те ми і боремося. І коли ми дивимося на це все, що робиться зараз в світі, ми бачимо, що лише в біблійній церкві ми можемо побачити ці чотири суспільні потреби, які зустрічаються разом. І я сказав, в біблійній церкві, лише біблійний християнин, ми можемо мати церква, яка буде використовувати неповну Євангелію, брати Слово Боже з контексту, для того, щоб оправдати певні дії, рішення чи навіть закони. Ми можемо виривати Слово Боже з контексту. Слово Боже ніколи не заперечує одне одному. Ми не можемо, щось нам подобається, ми брати це, а інше не подобається і викидати. І чотири суспільні потреби, які зустрічаються разом лише в біблійній церкві. Перше – це расова несправедливість. Racial injustice. Друге – бідні та ті, що за межами твого угрупування. Poor and marginalized. Третє – це за життя. Ми боремося за життя. Ми маємо по суботах мало love life, люби життя. Pro-life. Це традиційне одруження. Яке є традиційне одруження між чоловіком та жінкою? Це є marriage between man and woman. Чотири сфери,
які зустрічаються лише в біблійній церкві, і ми це побачимо через Слово Боже. І сьогодні, коли ми живемо в Америці, особливо в наш час, ми можемо чітко бачити християнство поділене на дві категорії. І можна це назвати червоне та синє християнство. І все це є від того, під яким впливом ти є культури чи світогляду. І ми живемо всі в культурі, одній культурі, але є різні засоби масової інформації, які впливають на нас, і ми можемо під впливом політичних ідей і популярних цінностей вибрати або одні дві категорії, або інші дві категорії, коли Слово Боже звертає рівно увагу на всі чотири. Але червоне християнство візьме дві такі, які привабливі, які приємніші речі собі. А синє християнство, і хто на Україні, може, не розуміє, що це червоне синє, наші штати поділені на червоні штати і на сині демократичні та републіканські. Одні червоні, одні сині, і це впливає на наше мислення, на наші вибори і на наше поводження, на наше ставлення. Що є важливіше? Знаєте, і ми сьогодні дивимося якби на цю ідею такого, орел или орешек? Вибери. Одна монета, яка має дві сторони, але нас заставляють вибрати одну сторону чи іншу. Ну ти не можеш піти в магазин купити щось з орлом, якщо в тебе немає орешка. Чи навпаки, одна монета має дві сторони медалі. І ми дивимося, що християнство впадає в такий незрілість, обдурені світом цим, політичними впливами, за що ми дозволяємо ділити Слово Боже, виривати з контексту. Це один буде під тим контекстом, іншим триматися цього контексту. І ми розділені і не знаємо, що правильно, коли Слово Боже зустрічає всі чотири сфери разом. Як правило, перша категорія – расова несправедливість та бідні та ті, що за межами твого угрупування. Одна категорія зосередить більше увагу на цю сферу. Друга категорія християн більше буде за життя та за традиційне одруження. А Слово Боже дивиться на всі чотири категорії, які є важливі. І як важливо нам сьогодні дивитися на світ цей не через очі культури нашої, в якому ми живемо, бо культура змінюється під різними впливами. Небо та земля проміняються, але Слово Боже залишається постійним. Не мене. І як важливо нам дивитися на цей світ, на своє життя, на свої рішення, на свої вибори в житті, не очима культури цієї, де би ми не жили, але щоб ми дивилися і робили рішення згідно Слова Божого. А що Слово Боже каже про ці чотири категорії? Ми сьогодні Нью-Йорк чи метрополітарна територія зосереджується на ті дві перші категорії сильніше. А скажімо, десь більше південніші штати на ці дві інші категорії, де я говорив про за життя та традиційне одруження. Що Біблія каже про це? І що каже про це нам культура? Знаєте, і коли ми дивимося зараз на це все, і є речі, які нас ображають. Offend us. І є речі, які нас більше приваблюють, нам більше подобаються. І як важливо дивитися на своє серце і перевіряти, будучи християнами, в 21 столітті, в західному світі, ми можемо робити ту саму помилку, яку робили ізраїльтяни, коли пророкував пророк Амос. Я хочу почитати два вірша з Амоса, другий розділ, шостий вірш. І так говорить Господь. За три провини Ізраїля і за чотири я не прощу йому. Вони бо продають праведного за гроші, а вбогого за пару сандалів. За любки вони голови вбогих у земних порохах прихиляють, а поступки тих перекручують. І батько, і син до однієї блудниці ходять, щоб знеславилось ім'я моє. Ми бачимо тут ізраїльтяни, які знали Бога і живого, вони грішили в п'ятьох гріхах, яких тут Слово Боже осуджує їх за конкретні п'ять гріхів.
не вибирає, о, за ті я тебе осуджую, а ці інші я перегляну, не буду дивитися. Я хочу звернутися до дивитися. Бог осуджує Ізраїль за 5 конкретних гріхів. Продаж бідних в рабство. В Старому Завіті ми бачимо це. Бог є той самий. Друге, експлуатація бідних заради власного збагачення. Третє, залучення у збоченні сексуальних гріхах. Четверте, брали нелегальну заставу за позичку. І останнє, п'яте, поклоніння фальшивим лже-богам. Бог осуджує Ізраїль за всі 5 гріхів. Коли ми дивимося на ті 4 суспільні категорії, яке Слово Боже заохочує нас, дає нам боротися і бути справедливими, ми будемо осуджені, як християни, якщо ми виберемо одні дві, а дві інші відкинемо, або виберемо інші дві, і ці інші, скажемо, це не є так вже важливо. Ми бачимо, що Господь є Бог святий, і Він дивиться на речі гріховні, називається неправильним і гріхом. Тому-то ми не можемо створювати політично коректну Біблію, спотворювати Слово Боже і проповідувати, чи читати, чи вибирати лише контекст той, який підтримує нас. І сьогодні ми бачимо, як сильно нас можуть політичні сили світу цього впливати, маніпулювати, контролювати і заставляти робити вибори. І якщо ми рухаємося суспільними впливами, а не Словом Божим, ми будемо розчаровані, ми будемо виснажені, ми вийдемо з себе, ми будемо боротися по плоті, ми будемо проявлятися в годині, несмиренні, і ми будемо говорити: «Господь на моїй стороні, Боже, заступись, поможи!» І ми завоюємо, ми візьмемо своєю силою, коли питання має бути не чи Господь на моїй стороні, а чи я є на Божій стороні. Чи я є, як Ісус Навин, смиряюся, смиренні, і кажу: «Господь, що ти мені повеліш, скажеш робити?» Дуже легко зараз мати ображене серце, коли ми бачимо якусь несправедливість. І є два типи ображених людей. Two kinds of offended people. Одних, яких справді образили, яких справді є біль, які, а інші, які вважають, що їх образили, вони себе накрутили. І ті, що накрутили, вважають себе ображеними, я навіть не хочу звертати увагу на тих. Але люди, яких справді ображили. І що нам робити, коли нас образили? Коли ми приходимо до Голгофи, до Христа, коли ми молимося: «Господи, прости мої гріхи, як і я прощаю іншим», ми бачимо, що Христа, якого образили на Голгофському хресті, Він, вмираючи на Голгофі, ні за що, Він справді получив образи, Він взяв мої та твої образи на себе, Він каже: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Ми маємо прийти до Голгофи: «Господь, я хочу простити і прошу тебе, ісцели мене, бо якщо ми будемо жити ображеними, ми будемо отравленими, гіркими, і в нас буде проявлятися недобрий плід, недобрий аромат». Сьогодні брат Джан говорив про цей аромат Христа. І Церква Христова сьогодні повинна проявити цей Божий аромат. Цей Божий аромат, який навіть проявляє це солодощі, ця квітка, яка проявляє не в день запах приємний, а проявляє це солодощ вночі, до ранку найсолодшою є. Іншими словами, коли люди під час темряви, під час тиску, коли немає чіткості, ясності, проявляють гіркість, в'ялість, виснаженість, ворожнечу, ненависть, ми можемо в цей момент, як ця квітка вночі, проявляти цей солодкий, приємний аромат Христа, приносити ісцілення раненому людству, світу цього. Хай поможе нам Господь. І Амос звертався, знаєте, до людей, як ми зараз називаємо, upper class. Це були багаті, можна сказати, багаті християни, і в цей час не було середнього класу. Там були лише люди дуже багаті або дуже бідні. Багаті додержували усі релігійні ритуали, вони давали екстра десятини, вони ходили на різні місця поклоніння, та вони приносили багато різних жертвоприношень, і вони були, ми кажемо, greedy, жадібні та несправедливі. Бачите, ми можемо все робити правильно,
здається, ззовні, але бути жадібними та несправедливими. Використовували безпомічних у своїх цілях. Як ми бачимо сьогодні, як багато, знаєте, upper class, великих людей, які можуть використовувати безпомічних, маніпулювати, цікаво, там, за сандалі вони використовували бідних. Ми бачимо, і в Україні це зроблено було, давали людям гречку за те, щоб люди голосували за них. За гречку взяти голос, і далі можна робити, що хочуть. Ми бачимо це в будь-якому суспільстві без Бога, який оперує через жадібність та несправедливість і використовує людей в своїх цілях. І як важливо нам на це не занедбати потреби нужденних, навіть коли ми віримо і вірно відвідуємо церкву та робимо всі релігійні обряди чи традиції. Бог очікує від нас, щоб ми застосовували нашу віру практично. Сьогодні виклик для нас, християн, застосовувати Слово Боже, все практично. Ми не можемо ігнорувати будь-яких цих сфер. Нам потрібно звертати увагу на це все. Якщо ти хочеш бути біблійним християнином, якщо ти хочеш бути червоним християнином, такий гайк. Хочеш бути синім християнином, будь ласка. А якщо ти хочеш бути біблійним християнином, всі ці чотири сфери, вони зустрічаються в Біблії, в біблійній церкві, і ми, як християни, повинні робити це все. І не вибирати одне, що нам подобається, а інше, що нам не дуже подобається. Ми бачимо сьогодні, знаєте, люди є такі самовпевнені в своєму розумінні. Ми маємо багато чого знаємо вже, знання збільшується, ну і також знання надимається, а любов збудовує. Я хочу подивитися ще одне місце писання з вами на Луки 18 розділу, 9 по 14 вірш. Ми бачимо, Ісус проповідував притчами, він навчав людей, люди дуже цікавились про Царство Боже. Люди хотіли попасти в Царство Боже, вони хотіли мати, знаєте, щоб Бог їх, як кажуть, approved. Або put the like, знаєте, ми часто ставимо like for something. І все, що люди роблять, ми хочемо бути approved, прийняті Богом. Щоб Бог прийняв нас, щоб йому сказав, Господь, тобі це подобається, good, я це роблю для тебе. І ми часто хочемо похвалитися тим своєю самоправідністю. І цікаво, що Ісус, коли звертається притчою про фарисея та митника, чи збирача податків, ми не знаємо, до кого він звертається. Він використовує двох людей, чи дві крайності, two extremes. Але він звертається до людей і до деяких. І сказав він також до деяким, що були впевнені у своїй праведності та зневажали інших, принижували, ганьбили перед людьми і вважали незначними. Знаєте, коли я дивлюся на християн сьогодні, red and blue, червоних і синіх, і дивлюся, часто є такі, знаєте, впевнені свої праведності та проявляють зневагу іншим, принижують інших, ганьбають перед іншими і вважають інших незначними. І, знаєте, до тих людей Ісус звертається. Англійський перевод каже, to some who were confident of their own righteousness and looked down on everyone else. King James Version каже, they trusted in themselves that they were righteous and despised others. Вони довіряли собі, а відкидали інших. І двоє чоловіків прийшли до храму помолитися. Один був фарисеєм, а другий збирачем податків. Фарисей стояв один і так молився. О Боже, дякую тобі за те, що я не такий, як інші. Розбійники, шахраї та розпусники, або навіть, як той збирач податків. Я пощуся двічі на тиждень, сплачую десятину з усіх своїх прибутків, а збирач податків стояв віддалік і навіть не підводив очей до неба. І він покірливо промовив, о Боже, змилуйся наді мною грішником. Повірте, цей чоловік, а не той перший, пішов додому прощеним гріхам.
Бо кожен, хто намагається піднестися, буде принижений, а кожен, хто принижений, буде піднесений. Знову ж таки, ми дивимося на відношення християнина. Обоє християн, можна сказати, прийшли в одну церкву. Обоє християн зверталися до одного Бога, бо немає іншого Бога. Обоє християн, але двоє з різних крайностях. Total polar extremes. І один, і він, інший прикаже, що я не є здирщик. Не є такий, як неправедні люди, чи перелюбні. І ми бачимо така, знаєте, духовна звертність і бажання знайти цього Божого оправдання, чи verdict for God's approval. Will you approve me? І далі ми бачимо, що в цій молитві кожен хотів бути оправданим перед Богом. І ми всі хочемо отримати оправдання від Господа. Один фарисей, він хотів отримати оправдання за свої правильні діла, все, що він робить, правильні поступки, але неправильне відношення. Бо вже як ти дивишся зверхньо на когось, вже якщо ти не любиш свого ближнього, як самого себе, ти вже маєш цю гординю, і Бог противиться гордим. А смиренним митник, який, напевно, був згідно людей цього віку, дивлячись, він був грішником. Він знаєте, коли ми дивимося на фарисеїв і на митників, ми зразу симпатизуємо митарям в нашому 21 столітті. І нам не подобаються фарисеї. Але в цей час, коли читач чи слухач чує цю притчу, він зовсім по-іншому сприймає цей світ. Фарисей – це є вчитель закону. Це є теолог, це є пастор, це є той, який розуміє Слово Боже дуже добре, це той, який жертвує. На всі служіння конференції їздить, книжки читає, ділиться постоєм всюди, він показує, що він досягнув, все, що він розуміє. Він робить стільки багато доброго, і він молиться, англійський перекладач каже, he's praying to himself, чи about himself, про себе. Лише спочатку молитви він каже, о Боже, а далі вся молитва на мене, на мої досягнення, все, якщо я роблю правильно. І люди світу цього, слухачі, коли вони дивляться на цього фарисея, вони бачать його як, знаєте, праведного, доброго християнина, який живе і практикує. А коли люди дивляться на цього митника, нашими очами це цей брудний політик. Зараз особливо ми так не любимо політиків. Ну він збирає податки. І знаєте, хто дивився фільм «Chosen», там це є Матвій. Оцей політик, який працює на римлян, який збирає, знаєте, забирає свої, досягнув багато чого, він багатий, все має гарненьке, новеньке. Але він не є люблений, шокується від людей, його люди не люблять, не поважають. Відкинутий суспільством, немає поваги для такого політика, який використовує людей, своїх братів, заради того, щоб досягнути собі певне положення чи багатство, матеріальне положення в суспільстві. І ми зразу можемо, ці люди зразу не любили, не приймали тих політиків брудних. Але цей брудний політик, який прийшов перед Богом, він не ховає свій гріх. Він не оправдовується, що тяжкі часи, треба якось жити. Ну, кожен брав і бере, краде, і я один з них. Але, Боже, але я можу теж давати. Він, можливо, міг би і робити. Але він визнає свою гріховність, б'є свої груди, кається і хоче, Боже, також оправдання. Один є той такий, знаєте, churchman, той, що постійно входить до церкви, а другий – цей політик, якого суспільство на цей час не приймало. І фарисей, ця людина, яка приходить до церкви, вона має це, знаєте, це відношення, чи attribute of pride, відношення гордості. Він хоче самооправдання. Не щоб, Боже, прости мене, чи оправдай мене, як митник, але він хоче перед Богом оправдатися, який він добрий є. І ми бачимо, що людина не може оправдати себе. Чому і Христос прийшов, чому він мер за нас? І це Слово Боже звертається це до деяких. Я хочу сьогодні звернутися до деяких християн, які вважають себе самовпевненими.
які вважають, що все розуміють, все роблять правильно, що вони мають експерти в цих ситуаціях і можуть дивитися зверхньо на інших, які, скажімо, не розуміють, бо не мають цього теологічного знання чи досягнення. Але коли ми молимося, приходимо в Божу присутність, в одну церкву, до одного Бога, ми звертаємося до Нього, ми можемо себе оправдати і говорити лише про себе, чи думати про себе, які ми добрі, чи ми можемо смиренно приходити, впадати перед Боже обличчя і сказати: Господь, я не хочу жити життям гордості. Я хочу проявлятися в смиренні. Я хочу бути інструментом в твоїх руках і робити те, що ти бажаєш, але не те, що я хочу. І ми бачимо, що ці паралельні крайності, вони зачіпають всі наші сфери нашого життя. Самоправедність. Цей фарисей чи християнин молиться з таким сарказмом. Ця молитва є про нього. Лише один раз на початку звернено ім'я, згадано ім'я Бога в молитві його. І ми бачимо, часто ми можемо мати цю фантазію самооправдання, якщо ми ходимо до церкви і робимо певні ритуали чи традиції. Хай поможе нам Господь в нашому житті перевіряти своє серце, проявляти своє відношення. І якщо ми є ображені сьогодні, чи ображаємо інших, що ми сьогодні дивилися, на якій стороні ми є. Чи ми хочемо взяти Бога на свою сторону і використовувати навіть тексти з Писання для самооправдання, оправдання своєї поведінки, свого відношення. Чи ми скажемо: Господь, знаєш, що ця війна не моя, це війна Твоя, це духовна війна, і я не хочу воювати її без Тебе чи сам. Я хочу сьогодні змиритися і сказати: Господь, я хочу стати на Твою сторону. Я не хочу сьогодні дивитися на цю одну монету і собі вибирати, яка сторона мені подобається. Це одна монета, одна медаль. Дві сторони. І в Церкві Христовій ці обидві сторони повинні зустрітися. Лише в Церкві Біблійній. Хай поможе нам Господь. Ми сьогодні маємо це поділення ворожнечу. І ніхто інший не має більшої цілі, як диявол людських душ, який хоче навіть звести вибраних. Який все робить, щоб встрілити цю стрілу лукаву і отравити нас. І якщо ми більше перебуваємо під впливом культури нашого бачення, не під впливом Слова Божого, як воно диктує, ми можемо бути не інструментом в Божих руках, а інструментом в диявольських руках для поділення. Сьогодні, як ніколи, я хочу заохотити церкву молитися і бути на сторінці Біблії. І не вибирати одну сторону чи іншу, але розуміти, що ці цінності Слові Божому були спокон віку. І старому, і новому завіті. Ми бачимо, що Бог противився такому. І через таке життя, чи такий вибір людей, рішень, вони получали кари. І, можливо, сьогодні ми маємо те, що заслужили. Або ми, народ, християни, справді будемо каятися перед Богом, просити прощення один одного через свою гординю, проявлення неправильне, що в нас справді немає того смирення. Ми хочемо Бога взяти на свою сторону, коли ми повинні стати на Його сторону. А в Бога завжди та сама сторона. Його Слово Боже є так та амінь і незмінне, чи ми хочемо сьогодні навіть дозволити людям світу цього поміняти Біблію, бо це є книга ненависті. Гейтбук. Бо багато речей їм не подобається. І ми коли дивимося сьогодні на цей світ, на всі ці проблеми, які є, соціологія не примирить нас. Вона нам дасть, може, факти, дату, проінформує нас, що робиться. Психологія без Христа не поможе нам. Теологія — це коли ми визнаємо, хто є Бог і хто ми є. Бог святий, ми грішні, ми потребуємо Христа. Лише примирення є в Христі, а корінь цього, всіх проблем — це є гріх, наша гріховна природа, наше спотворене, грішне, брудне серце. Коли ми віддаємо своє серце Христу і скажемо: Господь, в мене справді немає любові
до певної категорії людей. Дай мені, Господь, Духом Святим цю любов, щоб я їм служив, любив, приймав. І Господь завжди радо вливає Духом Святим в нас, і Він хоче, щоб ми були наповненими і введеними Духом Святим і Його любов'ю, і щоб ми були інструментом в Його руках, інструментом примирення для людей світу цього. Принесло нам доручене служіння примирення. Нам дано слово примирення. Ісус Христос є єдиний цей примиритель. Останній текст я хочу прочитати, перед тим ми будемо молитися. Єфесянам 2 розділі, 14 вірш. Знаєте, соціологи колись сказали, що ми всі в Америці є melting pot. Це ж таке, що все кидається в один казанок, довго вариться, кипить і стає одним таким монолітом. Такий, знаєте, як розварене чили чи розварений борщ. І там в борщі багато є інгредієнтів, але коли вони довго варяться, розварилися, і стає одна така, знаєте, юшка, однотонна. Це, що зробить Америка зі всіма націями, культурами і так далі. Але пройшло багато років, часу, вони сказали, ні, люди ніколи не стають тим melting pot. Кожен залишається все ж таки унікальним в своїх кишеньках. І дали інший такий вислів, назву, що ми є всі, як цей англійський слово кажуть, tossing salad. Це такий зелений, весняний чи зимовий салат. Осінній салат, I don't know. Там є і морква, і помідор, і гірок, і капуста, і crunchy bread. І все це є разом. Tossed together in one bowl, в одній мисці. І ми можемо їсти цю одну миску and enjoy it, але відчувати унікальність кожного огірочка і помідорчика, it didn't melt, and that's okay, and we enjoy it. І хай би Господь поміг нам дивитися на людство, які створені на образ Божий. Кожне. Білих, чорних і рудих. Ісус любить діток всіх. І щоб ми також в нашому серці, в нашому відношенні любили всіх людей так, як Ісус полюбив. Ми знаємо і кажемо, і читаємо, що Ісус мер за весь світ. Щоб жоден не загинув, але щоб всі прийшли до покаяння і були в вічності з Ним. Слово Боже стверджує, що з кожного народу, з кожної нації та з кожної раси всі поклоняться перед Ісусом Христом і визнають Його Господом та Спасителем. Я хочу сьогодні, щоб ми мали це в цей час випробування, коли ми є ображені кимось. І ми, кожен з нас може бути ображений або однією стороною, або другою стороною. Щоб ми сказали, Господь, я хочу стати на Твою сторону. Чому? Тому що Ефесян 2 розділ, 14 вірш каже, Христос є нашим джерелом миру. I love it. Джерело миру. Source of peace. Він об'єднав нас в один народ і зламав перешкоду, стіну ворожнечі, пожертвувавши своїм власним тілом. Він покінчив із законом, і його правилами та заповідями, щоб забезпечити мир, створити в собі один народ з двох. І він примирив ці два народи. Говориться про євреїв та язичників. Але ми можемо застосувати це аплікація в будь-які сфери життя. Господь примирив нас в одне. Він примирив ці два народи з Богом в одному тілі через свою смерть на хресті і так перетерпив ворожнечу між ними. Христос прийшов і приніс вам звістку про мир. Далеким він від Бога і близьким. Бо саме через Христа ми всі маємо доступ до Отця в єдиному дусі. Отже, ви не юдеї, вже не чужинці, вже не чужинці і не сторонні. Ви співгромадянини з людьми Божими та Його родиною. Ви віруючі, подібні до споруди, зведеної Богом. Ви збудовані на підвалинах та закладених апостолами і пророками, і наріжним каменем є сам Ісус Христос. The cornerstone is Jesus Christ. І вся будівля тримається на ньому. Завдяки Христу вона росте, щоб стати святим
храмом у Господі. Через нього і ви всі об'єднуєтесь і створюєте єдине житло, де Бог живе через Духа Святого. Я не знаю, що я можу більше сказати чи додати в цьому. Я хочу сьогодні, коли ми проходимо ці молитві, щоб ми проаналізували своє життя, своє серце. І чи справді я будую свій світогляд, своє бачення, своє розуміння, філософію життя на підвалинах чи на основах, на фундаменті Ісуса Христа, який є тим наріжним каменем, cornerstone. Чи, можливо, основа, на якій я стою, є якась політична партія, яка вживає і маніпулює для своїх цілей. Це робили з часів Амоса, я пророком спророкував, і Бог противився цьому. Це робиться наш час тут в Америці, і ми знаємо, це добре бачимо багато і в Україні. І ці расові чи національні поділення, які диявол хоче поділити нас на Україні між рускомовними чи україномовними християнами, ми бачимо цей самий сценарій, ці самі карти. І це саме ми бачимо зараз по сценарію робиться тут в Америці. Що буде робити Церква Христова? Церква Христова, чи біблійна церква, стане на Божу сторону.